Не стало Євгена Марчука. Перший голова СБУ та четвертий прем'єр-міністр України помер на 81-му році життя. Коли прощатимуться із політиком? Понад 1000 випадків за добу. Крива захворюваності на ковід в Україні пішла вгору. Коли і у яких областях можливий новий спалах? Нові правила в'їзду в Україну. Чому для туристів з Росії та Індії самоізоляція обов'язкова? А кому на кордоні вистачить і довідки про одне щеплення? Білоруські нелегали. Як Литва потерпає від напливу мігрантів із сусідньої Білорусі? Та коли планує відгородитися від неї стіною? Золотий газ. Чому росте вартість пального на АЗС? Та чи зміниться ціна автогазу найближчим часом? У Києві 20-та і в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Державний діяч, перший голова Служби безпеки, четвертий прем'єр України, а ще міністр оборони та секретар РНБО. Сьогодні перестало битися серце людини епохи Євгена Марчука. Він помер на 81-му році життя від ускладнень після ковіду. Прощання з Євгеном Марчуком попередньо відбудеться у суботу у будинку офіцерів. Про людину із президентськими амбіціями, яка творила новітню історію України. Далі. За освітою вчитель української, за покликанням політик з кар'єрою тривалістю у життя. Євген Марчук народився на Кіровоградщині у родині колгоспників. Навчався у педагогічному, хоч за фахом не пропрацював ні дня. Отримавши диплом, влаштувався оперуповноваженим обласного управління КДБ. У спецслужбах УРСР, а потім у Незалежній Україні пропрацював більш як 30 років. Так у 91-му очолив новостворену Службу безпеки України, а в 1995-му посів крісло керівника Кабінету міністрів. Далі було депутатство і головування Міноборони у розпал протистояння України та Росії щодо острова Тузла. Тоді вдалося з величезним трудом, пропускаю деталі, пройти цю кризу, але ми були дуже близько до того, що воєнний конфлікт міг спалахнути. Останні кілька років життя Євген Марчук присвятив роботі у секторі оборони. Був представником України у підгрупі з питань безпеки контактної групи у Мінську, а у 2018-му він замінив Леоніда Кучму і очолив ці переговори. В одному з інтерв'ю політик зізнався, що шкодує про те, що не став президентом. Із життя Євген Марчук пішов через ускладнення коронавірусу, яким перехворів цьогоріч. Співчуття родині Євгенія Марчука висловив президент Володимир Зеленський. Досвід політика він назвав неоціненним для України. Не стало генерала Євгена Марчука. Усе своє життя він присвятив захисту національних інтересів України. Завдяки, зокрема, його зусиллям у ТКГ на Донбасі був встановлений режим тиші, що зберігається дотепер. Його досвід неоціненний. На Донбасі ворог відкрив вогонь по мирним мешканцям. Із протитанкової гармати вдарили по багатоповерхівці у Красногорівці. Це околиця Донецька. Поранення дістав 56-річний чоловік. Його ушпиталили. Напередодні, внаслідок ще одного ворожого обстрілу, травму отримав український військовий. Зараз він у лікарні. Загалом, із ранку противник 7 разів порушив режим припинення вогню. Ігор Левинок розкаже більше. 7.20 ранку. Камера відеонагляду на одному з будинків фіксує моторошний обстріл. Ворожі снаряди вибухають посеред житлового кварталу Красногорівки. Розрив, падіння стекла. Побіжали в кімнату, дитину під мишку. Було около 5, якщо не помиляюсь, 5 розривів. Машину Олександра посікло осколками. Один зі снарядів влучив у квартиру, де мешкало подружжя пенсіонерів. Лариса Васильівна, господиня цієї оселі, вважає, їй пощастило. У момент вибуху жінка якраз була в туалеті. До этого стреляли. Ну, стреляли, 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 понимаете, как? Ну как, мы уже, ну как, грубо сказать, ну привыкли уже к этому. Уже как-то с опаской, ну, смотрим. А потом уже серьезно. Первый раз куда-то прилетело сюда, у нас сразу окна эти вылетели. Дед схватил чай пить, сидел на кухне. А потом, ну я не знаю, зачем он вышел туда, а я, извините, да. І в це время. Ну, ось дивіться, як один снаряд перетворив людську оселю на руїни. Коли стався вибух, у цій кімнаті перебував господар квартири.
Чоловік отримав численні осколкові поранення, і нині лікарі борються за його життя. Пані Лариса оговтується від шоку. Жінка каже, часто у цій кімнаті ночує її дочка з дітьми. Диво, що їх у цей момент тут не було. Ми сюди ходимо, завжди у мами ночуємо, завжди спимо в цей момент на дивані. Ну, осталися у других бабушек, виходить, на Ворошилова ночувати. А утром дзвонять мені, кажуть, бігіть скоріше сюди, тому що такого горя. Наслідки сусідства з війною. Тут їх можна побачити скрізь. Стіни будинків потрощені. Втім, місцеві кажуть, такого жахіття тут давно не було. Ви знаєте, такий серйозний обстріл, це коли в 17-му році обстріляли лікарню. От щось було похоже. До окопів звідси більше кілометра. Чому ворог відкрив вогонь по мирному населенню? Неподалік від будинку армійці знайшли хвостовик від снаряду з високоточної гармати «Рапіра». Снайперська винтовка серед артилерії. Промахнутися практично на 2000 метрів, вона можна попасти в каналізаційний люк. Це була ціленаправлена акція проти громадянського населення. З Донецької області Ігор Ловинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Дельта атакує. Офіційно цим штамом в Україні захворіли вже 150 українців. Більшість хворих на Волині, Одещині, Тернопільщині, Чернівцях та у столиці. І саме через швидкі темпи поширення дельти від сьогодні при перетині українського кордону діють нові правила. Більш жорсткі вони для тих, хто повертається із Індії та Росії. Самоізоляція обов'язкова, навіть якщо ПЦР-тест негативний. Юлія Корошенко сьогодні весь день чатувала на пасажирів в аеропорту Бориспіль. Готова розказати нам про їхні враження від нововведення. Самоізоляція після перетину кордону повертається. Відтепер ті, хто прибуває в Україну, мають відсидіти вдома 14 днів. Від самоізоляції звільнені діти та підлітки, ті, хто виїхав за кордон до 4 серпня. І навіть ті, хто має на руках довідку хоча б про одну дозу вакцини. А для іноземців потрібно надати хоча б один із документів – сертифікат про вакцинацію або ПЦР-тест, зроблений в Україні. Громадян України та іноземці, які прибувають на територію України, буде застосовуватись питання самоізоляції за допомогою застосунку, мобільного застосунку вдома. Що стосується іноземців та осіб без громадянства, з дотриманням вимог, що стосується наявності страхового полісу, наявності ПЛР-тесту або експрес-тесту, або сертифікату від вакцинації, в залежності від наявності цих документів, буде застосовуватись питання самоізоляції. У разі наявності документів, що підтверджують повний курс вакцинації, дані особи, а саме іноземці та особи без громадянства, звільняються від самоізоляції. Виняток у цьому правилі ті, хто повертається з Росії та Індії. Йдеться і про українців, і про іноземців. І навіть негативний ПЦР-тест не дасть їм права достроково вийти з самоізоляції. Особи, які не надають документів про підтвердження повного курсу вакцинації, вибувають на самоізоляції без права зняття з неї на протязі 14 днів. Правила в дії вже від сьогодні. А от як їх сприймають самі туристи і чи є складнощі з перетином кордону, пропоную послухати. У мене сертифікат вакцинації і все. І ніяких проблем. Трошки складно, бо сьогодні якісь там новшества ввели. Треба український номер телефону вводити, потім поганий у вас сервіс того самого інтернету. І таке виходить, трошки складувалося, але пройшли. Достатньо там були складні моменти, требували вакцинацію, требували прививки. Как бы в Германії то же саме, во Франкфурте. Це обов'язкове требування, поэтому, ну, в общем, все перетрусили, все пересмотрели, везде залезли, 100 вопросов задали. Я провакцинирована ще з марта місяця, але у мене не спрашивали этого. Вакцинувалися один раз? Два. Ну, что вы имеете в виду один раз? У меня Pfizer, то там две дозы, если вы Moderna, то там одна доза. Перетин кордону прийшов без проблем. Єдине, що попросили, це паспорт, і спитали, чи ми вакциновані, і чи є у нас ПЦР-тест на руках, і все. Нові правила діючі для тих, хто прибуває з окупованих територій. Вони зобов'язані встановити додаток вдома і піти на самоізоляцію на 10 днів. Після негативного ПЦР-тесту самоізоляція закінчується. Юлія Коршенко, Сергій Килимник, подробиці телеканал «Інтер». І вперше майже за останні два місяці ковідна статистика перетнула психологічний бар'єр. На сьогодні маємо більше 1000 нових хворих. Тих, хто одужав вдвічі менше, померли 25 людей. У Київській школі економіки прогнозують на початок вересня спалах хвороби. У зоні ризику Дніпропетровська, Одеська, Донецька та Житомирська області. Там вже зростає кількість госпіталізацій. А у курортному Моршині за півтора місяця жодного випадку ковіду. Тут триває пілотний проєкт з імунізації і вже щепилося 65
75% дорослого населення. Тож у МОЗі закликають вакцинуватися. За минулу добу уколи отримали майже 160 тисяч українців. Америка тільки для вакцинованих. Таку сенсацію розтиражувало сьогодні агентство Reuters. Журналісти з'ясували, що адміністрація Байдена планує зобов'язати всіх іноземців, які в'їжджають до штатів, обов'язково мати щеплення. Коли саме можуть запровадити це обмеження і кому відмовлятимуть на кордоні, розкаже Дмитро Анопченко. Це і справді сенсація. Скільки було заяв. Мовляв, вакцина поки експериментальна. Має дозвіл лише для екстреного використання, а отже і примушувати когось робити щепленнями не можемо. Але зараз представник Білого Дому повідомив журналістам агентства Reuters. У них готовий новий план. Згідно з цим планом, усіх іноземців, які перетинатимуть американський кордон, зобов'яжуть мати щеплення. Зараз для того, щоб сісти на літак до Америки, достатньо ось тут, на чекіні, пред'явити негативний тест на ковід. Ну, а після того, як це нововведення запрацює, на літак просто не пропустять. Без довідки про повну вакцинацію. Підкреслю ще раз, обмеження поки не запровадили. Але розробили покроковий документ, у якому вони передбачені, тобто це справа найближчого часу. І план такий. Білий Дім поступово послаблюватиме обмеження на в'їзд до США. Згодом повністю зніме цю заборону і водночас змінить правила в'їзду. В один момент і для всіх іноземців. Що стримує владу, так це певне погіршення коронавірусної ситуації тут, у самих Сполучених Штатах. На цей момент будь-які іноземці не можуть потрапити до США, якщо за останні два тижні перебували в Британії, в будь-якій державі Шенгенської зони, транзитом через ЄС летіли, були в Ірландії, Китай, Індії, ЮАР, Ірані, Бразилії. Щойно ситуація у самих Штатах покращиться, цю заборону зніматимуть. Але відкриваючи Америку, відчинять двері лише для тих, хто отримав свої два уколи. Та ще й перечекав 14 днів після другого. Поки немає рішення, щеплення якими вакцинами Штати визнаватимуть на кордоні? Тільки Пфайзером і Модерною, чи ще іншими? І чи визнають, наприклад, Спутнік? Або автоматично відріжуть всіх росіян? Також немає і чіткої дати, коли це все запрацює. Але так чи інакше, до нововведень вже зараз треба готуватися всім українцям, хто у справах чи як турист збирається до США. Адже принципове рішення ухвалене, а в момент, коли про нього оголосять, діяти буде вже запізно. Зважаючи, що між щепленнями має пройти 3 тижні, та й після другого уколу ще доведеться почекати, і тільки потім можна буде перетнути кордон. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». З браслетом, але вдома. Вищий антикорупційний суд після 8 годин засідання у закритому режимі обрав запобіжний захід скандальному екс-судді Миколі Чаусу. Його, я нагадаю, підозрюють в отриманні хабаря. Наступні 2 тижні він перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом за місцем прописки. Потім суд може переглянути це рішення. Нагадаю також, що прокуратура наполягала взяти Чауса під варту. Справа про корупцію тягнеться ще із 2016 року. Тоді його спіймали на хабарі у 150 тисяч доларів. Пізніше в його помешканні провели обшуки і тоді знайшли 3-літрові банки, набиті готівкою, які Чаус закопав на власному городі. Інформація про відставку голови Нацполіції Андрія Крищенка виявилася фейком. У главку її не підтвердили. Сама новина у ЗМІ про те, що Крищенко йде із посади, з'явилася вдень. Видання посилалося на власні джерела з кола колег голови Нацполіції. Мовляв, кадрове питання вже вирішено і залишилися лише технічні деталі. Пост начальника Нацполіції Києва, я нагадаю, Андрій Крищенко займає від грудня 2015 року. Золотий «Автогаз». Ціни на АЗС вже кілька днів поспіль б'ють рекорди. Сьогодні вартість пального вже майже 18 гривень за літр. Чому цінники злетіли вгору і чому експерти переконані, що це ще не межа? Розбирався Олександр Васильченко. Ціни на «Автогаз» буквально злетіли з гальм. Та без машини ніяк, каже киянин Сергій. Хоч і з напівпорожнім баком, а їздити все одно доводиться. Заправлятися ж треба, і на чомусь їхати. Воздуху не надуєш, мусимо заправлятися. Все одно дешевше, ніж бензин. З бензином ще космос. На питання, скільки родинного бюджету з'їдає машина, чоловік віджартовується. Родина довольна, що їздимо. Це саме головне. Днями ціни на «Автогаз» летіли до 17 гривень за літр, а на деяких заправках і взагалі доходять до позначки у 18. Хоча ще місяць тому АЗС правили по 15,5 гривень за літр. Це безрозсудство, звісно. Ну,
хотя бы постепенно. Когда это постепенно повышалось, это было нормально. Но когда на гривну, на две, это кошмар. 16-15, наверное, максимум. Как вот и был он до этого, там 14-90, 14 нормально, 17-70, наверное, уже перебор. Причин різкого здорожчання палива кілька, роз'яснюють експерти. На початку липня в ціні зросла нафта. За нею злетіли ціни на світовому газовому ринку. Вартість палива здорожчала втричі – від 200 до 700 доларів за тисячу кубів. І все це у сезон відпусток. Ми зараз маємо пікове споживання автогазу, а Східна Європа, вона у нас така вся автогазова, да? Тому попит максимальний, а максимальний попит завжди означає максимальну ціну. Ще одна причина – дефіцит газу в Україні. Виникла вона через зміну головного постачальника нафтопродуктів, який вчасно не зміг налагодити імпорт. Це була ситуативна ситуація. Дефіцит виник не через фундаментальні причини, а через організаційні. Тобто не вдалося вчасно оформити відповідно, ну, найбільшому постачальнику на сьогоднішній день імпортну партію скрапного газу, ну і автомобільного, і відповідно виник дефіцит, який спричинив оцей скачок. До того ж підігріли ситуацію на внутрішньому ринку і самі автозаправні мережі. Ті структури, які мали ресурс з цим, скористалися і ще підіграли на ринку на підйом. Зараз ситуація вже нормалізувалася, значить ціна, скоріш за все, повернеться. Втім, чи варто сподіватися на зниження ціни, думки експертів різняться. Головна причина – ми газозалежні. Колись бензин, тонна скрапленого газу коштувала там вдвічі, а то й менше, більше, ніж вдвічі дешевше за бензин, то в 2020 році були періоди, коли вона вже коштувала навіть дорожче бензину. Ця ціна для України, вона постійно зростає, тому що ми все більше і більше його споживаємо, ми створюємо попит на імпортний ресурс, а свого не маємо. Найближчим часом, прогнозують експерти, газ може здорожчати ще на 50 копійок. Олександр Васильченко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Нові тарифи на електроенергію для населення оприлюднять до Дня Незалежності. Про це заявили в Офісі Президента, але запевняють, що різкого зростання не буде. Нині ж в Україні діє єдиний тариф на електроенергію для населення – гривня 68 копійок. За прогнозами експертів, вже у вересні ціна може зрости до 3,5 гривень за кіловат. Подорожче також і тепло, і вода. В опозиції натомість переконані, що реальних підстав для підвищення немає. У нас є український газ, є доступна електроенергія з енергоатом. Чому не можна дати її людям, як це було раніше, ще в 2013-2012 році, коли не було таких драконовських тарифів? От це просто бездумно, цинічно, преступно, антинародно. Називай, як хочеш, політику. Зробити нормальний тариф, щоб люди могли спокійно платити. Ще одне срібло та бронза. Сьогодні олімпійська скарбничка України поповнилася двома медалями. Олімпійський дебют і друге місце у каратистки Анжеліки Терліги. Юна спортсменка завоювала срібло, поступившись лише суперниці з Болгарії. Це перші змагання з карате в історії Олімпійських ігор, тож нагорода історична не лише для України. Бронзу нашій збірній принесла Людмила Лузан. Медаль здобула у спринті на каної на 200 метрів. Українка вже заявила, що не збирається зупинятися, адже попереду її коронна дистанція на 500 метрів. Наразі в українському активі 13 медалей, золото, 3 срібла та 9 бронзових нагород. Міграційна криза загострюється у Литві. Щоночі до країни прориваються сотні біженців, і усі вони із Білорусі. Чому цю ситуацію називають гібридною агресією президента Лукашенка, і як маленька прибалтійська країна справляється із напливом мігрантів, розповість Світлана Чернецька. Лише подивіться на ці вервиці людей. Під покровом ночі вони переходять з білоруської території на литовську. Спеціально уникають офіційних пунктів пропуску, щоб пробратися непоміченими. Адже ось вона – заповітна земля Європейського Союзу. Звідси легко можна потрапити у будь-яку країну Європи. Очевидно, що багато з цих мігрантів – не біженці. Тож зрозуміло, що ми мусимо зробити усе необхідне, щоб відправити їх назад. Також важливо
щоб припинити потік рейсів до Мінська, які перевозять ще більше людей. Найчастіше серед мігрантів – вихідці з Іраку, Афганістану та інших країн Близького Сходу та Африки. Це вже налагоджена схема. Прямими рейсами з Багдада чи Стамбула вони прибувають до Мінська, а звідти за винагороду їх доправляють до литовського кордону. В кінці травня білоруський президент Лукашенко заявив, вони більше не зупинятимуть нелегалів, що прямують до Литви. Мігранти, які перетинають кордон, розповідають нам про людей, які показують їм, куди йти. А білоруські прикордонники не заважають їм покидати країну та незаконно перетинати межі Литви. Тобто у нас є докази, що білоруська сторона прямо задіяна у цій кримінальній діяльності. Прошмигнути непоміченими – завдання не з простих. 680 кілометрів спільного кордону посилено патрулюють не лише місцеві офіцери та воєнні, але й співробітники Фронтексу – це європейське агентство, яке займається охороною зовнішніх кордонів. І Литва, і Євросоюз не мають сумнівів, чому міграційна криза загострилася саме зараз. Ця міграційна криза була створена та підживлюється задля політичної вигоди. Це така собі відповідь на санкції Євросоюзу проти Білорусі. Білорусь використовує її як важіль впливу. Наразі більшість мігрантів вдається зупиняти. Людей, які дійсно потребують допомоги, жінок та дітей залишають у тимчасових притулках. Усіх інших почали завертати назад. За минулу добу понад 300 нелегалів розвернули до Білорусі. Литва вважає, що ці люди прибули з країни, де їм не загрожувала небезпека, тож у них немає права просити притулку в ЄС. Після того, як Білорусь перестала контролювати нелегальну міграцію, потік біженців до Литви виріс у 30 разів. Україні ввели режим надзвичайної ситуації. Але президент Лукашенко погрожує ще більшим загостренням і не збирається виконувати зобов'язання дані ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Розмите кладовище. У Дніпрі рясні дощі і зливи пошкодили десятки могил, а вздовж цвинтаря утворилися ями у людський зріст. Хто відновлюватиме територію та скільки це коштуватиме, розкаже Олена Мендалюк. Ця прірва в людський зріст – насправді дорога, що веде до кладовища на житловому масиві Чеплі. Однак після нещодавних дощів нею ані пройти, ані проїхати. Ось дивіться, які потоки. Гляньте, ось як текла вода. Воно бачите, як шурує вода. Потік дощової води був настільки потужний, кажуть місцеві, що зривав плити з могил. Пливуть пам'ятники, щоб самому не провалиться. Вимивають все, текуть з потоком води, оградки, кості і останки, все стікає вниз. Пані Ольга заледве стримує сльози біля могили родичів. Вода вимила з ями ґрунт і зруйнувала плитку. На відновлення, розповідає жінка, потрібні неабиякі гроші. Близько 26 тисяч, це якщо тут тротуарну плитку і так далі. Ну ось поруч була тротуарна плитка, зверніть увагу, і в тій могилці. Воно все замулене. Його все треба чистити, знімати слой, той, який намило з поля. Під час дощів вода з кладовища тече на вулиці, уся земля в дворах та на городах місцевих жителів. Вона пішла в гараж, у смотрову яму. І на огород. І весь пересь оце в такій глині. У потопах люди звинувачують місцевих фермерів. Мовляв, вони обробляють поля навпроти кладовища. А щоб вода не затримувалася у них, риють рівчаки, по яких усе тече на цвинтар. Ще кілька років тому такої проблеми не було. Здесь раніше були все яблучні поля. Повністю були яблучні поля здесь. Зверху, між полями, були посадки акацію, дубов. Після того, як почали це все випілювати, спочатку випілили це поле, повністю під нуль убрали, потім убрали це поле. І після того убрали всі посадки, які знаходяться ззаді нас. Справитися з дощовою водою могла б дренажна система, та вона потребує відновлення, а от грошей для цього знайти не можуть. Враховуючи обмежене бюджетне фінансування, а також розташування значного масиву земель сільськогосподарського призначення на межі Дніпра та Люб'ївської сільськотериторіальної громади. Реалізація зазначених заходів Люб'ївської сільської ради можлива включно за умови співфінансування з обласного бюджету та бюджету міста Дніпра. Нужны огромные средства, і районна адміністрація не в состоянии. Ми можемо, ну, засипати періодично, но зробити здесь нужно так, щоб його не розмивало постійно. І доки чиновники перекладають відповідальність один на одного, люди готують позов до суду. Олена Медрюк, Іван Біленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро.
Погодні гойдалки тримають у тонусі весь світ. Через аномальну спеку та вітер на узбережжі Середземномор'я не вдається повністю локалізувати пожежі. Вогонь вирує і на іншому континенті, горять ліси на півночі Каліфорнії. А поки одні приборкують полум'я, інших засипає снігом. Більше про стихійні аномалії далі. Вже тиждень, як вирують лісові пожежі у Туреччині. У місті Мілас, це поблизу Бодрума, вогонь дійшов до теплоелектростанції. Персонал довелося терміново евакуювати. Відселили українських туристів до міста неподалік Мармарису. Там стихія впритул підійшла до готелів. Продовжує горіти і в провінціях Мугла та Анталія. Там місцеві рятувальники нарахували понад 10 осередків займань. А загалом за тиждень локалізували більше 1,5 сотні узгорянь. Потерпає від вогню і північ Каліфорнії. Там горить третю добу. Через лісові пожежі евакуювали десятки тисяч людей. Знищено сотні будинків. Вигоріло майже 600 гектарів землі. Полум'я роздмухує сильний вітер. І локалізувати осередки рятувальникам не вдається. Торік в Каліфорнії внаслідок масштабних лісових пожеж було знищено майже 1,5 мільйона гектарів землі. Триває евакуація місцевого населення і в Греції. Залишити свої домівки довелося жителям десятка сіл. Найскладніша ситуація на острові Евбея та в передмісті Афін. Лісові пожежі там гасять із повітря, із землі. Під загрозою опинилася і стародавня Олімпія, де Олімпійські ігри проводили 776 року до нашої ери. Щоб захистити від вогню музеї та місця археологічних розкопок, пожежники працюють цілодобово. Однак роботи ускладнює найсильніша за останні 30 років спека. Напередодні в країні встановлено температурний рекорд. Термометр у місті Лангада зафіксував небувалі 47 градусів. А в Південній Америці випав сніг. Білий килим укрив частину Болівії та Перу. Для регіону це неабияка дивовижа і надзвичайна ситуація. Через мінусову температуру та завірюху зупинили проведення футбольного матчу. А на зледенілих дорогах у кількагодинному заторі застрягли сотні автомобілів. За прогнозами синоптиків, холоди протримаються до кінця тижня. Острів Хортиця має стати безбар'єрним, тобто доступним і зручним для всіх. Саме таку програму, розроблену Офісом Президента, реалізують на території заповідника. Деталі – далі. Такої кількості будівельників на острові Хортиця не бачили від початку 80-х років минулого століття, коли тут звели ось цей музей історії Запорізького козацтва. І, як виявилось, з численними порушеннями. Будівля почала тріщати по швах і була визнана аварійною. 6 років, як музей зачинено. І ось зараз повна реконструкція. Робітникам навіть перекурити ніколи. Держимося. Мужики, ізвините, треба працювати. Роботи почали весною разом із розбудовою прилеглої території. Оновлять і курган єдності, де буде встановлено найвищий флагшток України. Та головне, курган, як і інші об'єкти, зроблять доступними для людей із вадами здоров'я. Але раніше людина з інвалідністю, вона ніяк не може потрапити сюди. Тому що ви ж бачите, інфраструктура недоступна, транспортне сполучення. І я дуже радію, що саме безбар'єрне робиться. Сьогодні Алла Мірузіді змогла самостійно на інвалідному візочку підкорити величезний курган, звідки відкривається дивовижний вид на місто та Дніпро ГЕС. Але якщо будуть рівні доріжки, це реально, це можна дібратися. І ще тут будуть зупинки для відпочинку. Це теж дуже здорово, якщо ти довго підіймаєшся, якщо людина похилого віку. Тому це реально, я дуже рада і вдячна, що є такий проєкт. Доступність Хортиці стане можливою завдяки великому будівництву та програмі Офісу Президента. В Офісі Президента сформований окремий проєктний офіс, який займається саме Хортицею. І разом із обладміністрацією, разом з урбаністами, разом з багатьма експертами, які займаються розвитком такої інфраструктури, ми фактично щоденно слідкуємо, даємо завдання. Підтримує цю програму і перша леді України. Олена Зеленська разом із представниками маломобільних груп населення відвідала знакові об'єкти Хортиці, які невдовзі стануть безбар'єрними. І якщо нам вдасться зробити цей острів, який притягує, таким, що притягує всіх, і хто і всі можуть до нього приїхати, бути на ньому, відпочивати, торкатися нашої історії, нашої культури, нашої природи, то мені здається, це буде найкращим прикладом для того, що можна наслідувати. Уряд декілька місяців тому затвердив
стратегію безбар'єрності і вже місяць тому затвердив план дій. Там є більше 200 проєктів, які будуть втілюватися найближчими 3 роками. І також Хортиця – один з них. Закінчити реконструкцію музею на Хортиці і облаштувати прилеглу територію будівельники обіцяють вже до кінця року. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Рекетири у погонах, сімейний наркобізнес та туристична Україна. Про все це після реклами. Дочекайтеся. Рекетири від поліції. На Харківщині СБУ викрила банду, яка вимагала гроші у бізнесменів. До складу групування входило з півсотні діючих правоохоронців, а також учасники бойових дій. Зловмисники займалися рекетом у сфері ритуальних послуг. Обкладали даниною підприємців, а якщо ті відмовлялися платити, погрожували фізичною розправою, підпалювали автівки. Відомо, що банді сприяли і посадовці одного із комунальних підприємств. Було вилучено великі суми грошових коштів, чорнові записи обліку поборів з підприємців, зброю та боєприпаси, а також посвідчення діючих співробітників Національної поліції. Наразі учасникам злочинного угруповання готується повідомлення про підозру. Ну, а ці ділки самі виготовляли і самі ж продавали. У столиці викрили подружжя наркодилерів. Чоловік із жінкою у власній квартирі облаштували нарколабораторію і виготовляли амфетамін. Товар відправляли поштою, а гроші отримували на картку. Їхніми клієнтами були українці із різних регіонів. Правоохоронці затримали не лише сімейну пару, а й кур'єра. Спіймали його на гарячому у поштовому відділенні. Нині всім затриманим мають обрати запобіжний захід. Понад півмільйона українських сімей залишились без постачальника газу. І більшість з них дізналися про це, коли отримали платіжки із завищеними цінами. Абоненти автоматично потрапили до так званого постачальника останньої надії. Хто він і чому продає дорожчий газ, і головне, що робити українцям, дізнавалися мої колеги. Таміла обирає нового постачальника газу, оскільки колишня компанія, у якої купувала паливо, збанкрутувала. А жінка навіть про це і не знала. Чому не було якось тим людям повідомити, чи якось може, щоб оце з цими документами знову не бігали. І вже понад 2 місяці жінка купує газ у постачальника останньої надії. Поставщик останньої надії створюється для того, щоб в тому випадку, якщо ваш поставщик не може предоставити вам газ, по будь-яким причинам, тобто це може бути форс-мажор, це можуть бути фінансові проблеми, це може бути відсутствие ресурсу у самого поставщика, ви не повинні залишатися без газу. То есть понятно, что физически газ вам все равно поступает. Вопрос в том, кто является его поставщиком. Вот в этом случае автоматически срабатывает функция и включается механизм поставщика последней надежды. То есть вы автоматически переходите к нему. И таких, как Таміла, абонентов по Украине понад 600 тысяч. В Донецкой, Херсонской, Полтавской, Житомирской, Запорізькій, Тернопільській та Хмельницькій областях. Они даже не знают, что они потеряли своего поставщика, что они оказались у поставщика последней надежды, а потом очень сильно удивляются, почему, собственно говоря, в платежках пришла такая цена за газ. А цены в новых платежках не просто дивуют, а лякают. 11,59, якщо я розумію. Дорожче, що тут по 7 гривень, а що 12, вибачте, за літом, це дуже багато. І цьому є одразу кілька причин. Це обусловлено тим, щоб ви не залишались у цього поставщика, а як можна швидше знайшли собі нового, тобто комерційного поставщика. Особливість цього поставщика в тому, що він має, незалежно від часу, коли к нему випав потребитель, он должен его обеспечить газом. Соответственно, у него должна быть всегда возможность этот газ где-то купить. Как следствие, мы понимаем, что цена на газ этого поставщика, она должна быть, ну, она по умолчанию, скорее всего, будет всегда дороже, чем в целом по рынку. Але купувати газ у постачальника останньої надії українці можуть щонайбільше 2 місяці. Тож багато хто вже переходить до нової компанії. Про те, що її постачальник газу збанкрутував, Катерина дізналася з чуток. В сайті нічого ніде не писалося, ми нічого не знали, сказали, що це банкрот. Тож одразу пішла шукати нового постачальника, вже підписала контракт з іншою компанією. Тому що я тут можу дати показники, і я знаю, за що я плачу. А «Нафтогаз» вони просто приносять квитанції, а за що я плачу, скільки, ніхто нам нічого.
І я знаю, якщо десь щось поламається, можу звернутися туди, куди я буду звертатися, в Київ. До того ж, платитиме Катерина частинами, адже одразу обрала для себе річний тариф – рівномірний платіж. Як це працює? Увесь спожитий обсяг газу за минулий рік ділять на 12 рівних частин. Таким чином, платитимете за однаковий обсяг палива щомісяця, та ще й за фіксованою ціною. Він вигідний, тому що по факту людина сплачує однаковими частками рівними за той газ, який вона буде споживати майже протягом року. Тобто це до 30 квітня 2022 року. І, як правило, взимку, коли споживання значно більше йде по газу, то, відповідно, і людям необхідно сплачувати значно більше суми по рахунку. А в даному випадку вони мають можливість розтермінувати, скажімо так, всю цю суму, яку вони б за рік заплатили би все одно за той газ, який вони споживають. Весь процес переходу до іншого постачальника займає 10 хвилин. Оператор приймає пакет документів і видає договір. А далі вже справа за газовою компанією, яка на офіційній платформі переводить нового клієнта до своєї бази. Оксана Вовк, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». Погуляти коридорами електростанції, побачити незапущений у роботу енергоблок та самотужки, зупинити реакторну установку під час умовної аварії. На Миколаївщині взялися розвивати індустріальний туризм. На екскурсії побувала наша Марина Михайловська. Біля цього підприємства свого часу побудували ціле місто, адже воно забезпечує електроенергію весь південь України. А ще з його діяльністю пов'язані численні протести екологів Миколаївщини. Йдеться про Южноукраїнську електростанцію. Почала свою роботу з 1982 року. У 1982 році було запущено перший енергоблок. Водити туристів на підприємство стали не так давно. У програмі лекції про атомну енергетику, відвідування лабораторій та ознайомлення з діючими об'єктами. Перший і другий енергоблоки, вони унікальні. В Україні таких немає, не експлуатуються. Є в Російській Федерації. Це енергоблоки малої серії. Вони мають циліндричну форму. Перший і другий енергоблоки мають єдину спільну машинну залу. А третій енергоблок має власну машинну залу. Найпопулярніше місце серед екскурсантів – четвертий енергоблок. Його таки не ввели в експлуатацію, але використовують для навчання персоналу. Тут усе як на реальному щиті керування. Повне відчуття роботи з реакторними та турбінними установками. Я починаю прикривати основного регулятора. Бачите? І уменьшається розход питательної води. Гостям дозволяє торкатися всіх експонатів. Можна навіть самостійно зупинити реакторну установку під час умовної аварії. Для мене ця екскурсія є досить незвичайною. Тобто, я думаю, що всі вже колись бачили атомні електростанції, принаймні у фільмах чи серіалах, але вони зовсім не передають ті емоції, які ти відчуваєш тут. Тобто, ця робота є надто небезпечною, відповідальною. Показують відвідувачам і найскандальніший об'єкт енергокомплексу – Ташлицьку гідроакумулюючу електростанцію. З її діяльністю пов'язують затоплення території Національного природного парку. Охочих відвідати екскурсії на АЕС чимало. Зараз у молоді, у багатьох людей є запит на щось цікаве, нове. Можливо, не таке вже красиво, а десь показати його з іншої сторони, знаєте, таку брутальну сторону. Тому ми працюємо над тим, щоб скласти нові маршрути. Індустріальний туризм в Україні справді набирає обертів. А для Миколаївщини він цілком може стати родзинкою, адже на території цього регіону розміщені численні стратегічні підприємства. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область. Традиції, ремесла, обряди – все, чим багаті, і все, що може стати спадщиною ЮНЕСКО. Українські громади мають унікальний шанс заявити про себе і довести, що мають неабияке самобутнє надбання. Андрій Анастасов повернувся з болгарського села Зоря, що на Одещині, і розкаже про стародавні традиції, які актуальні там і сьогодні. Головне, можуть потрапити під охорону ЮНЕСКО. Село Зоря на початку 19 століття заснували переселенці з Болгарії. Відтоді тут, на Бесарабії, ретельно зберігають стародавні традиції. Одна з них – секрет виготовлення кулінарної страви «Міліна». Це одночасно і головне святкове частування, і частина обряду. «Міліна для зорян – це
Все. Ее нельзя заменить ни на что купленное. Она только передается из поколения в поколение, от матери к дочери. Просте тісто, замішане на воді з яйцем, начиняють сиром з яйцями та обов'язково додають вершкове масло. А ось далі розповідають майстрині. Рецепти можуть відрізнятися. Одна готує міліно з розкатаного тіста, інша – з витяжного. Нужно сделать тесто такое, щоб могли эти коржи розкатати тоненько-тоненько. Щоб аж світилося. І витяжне тісто має бути м'яким, але для цього треба смазати його постним маслом і має постояти десь, якщо в теплі, десь півгодини, може і більше. І поки одні додають до процесу духовний інгредієнт пісні. За дочку біляду вечора, до вечора, до вечора. Інші вправно розтягують тісто та показують місцевий лайфхак – швидко загорнути міліну за допомогою скатертини. Так, і отак от, бачите, як воно береться. Далі випікають, і ось ароматна страва готова. Жінки дають її чоловікам, які вирушають зводити новий дім. А будують тут також унікально. Це вже другий елемент нематеріальної спадщини Зорі, який зветься – суха кладка. Перед роботою обов'язковий ритуал. В кутку майбутньої хати встановлюють хрест та закопують монети на щастя. Господар пригощає майстрів вином, а музикант грає на гайді. Так, паче, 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 давай не там паче. Жора, давай паче, дай пусти. Це стародавнє місцеве ремесло, яке також передається з покоління в покоління. З дикого або бутового каменю у селі побудовано майже все. Технологія проста. Із зовнішнього боку ставлять великі камені, з внутрішнього – саманна цегла, всередині – дрібне каміння, і все це скріплюють глиною. Наружі ставиться ровна часть каменя, щоб він зробив лице. Вот так, щоб можна було подрівняти. Так, давай, дай на мене чемур, давай чемур. Майстер пояснює, оселі, побудовані за технологією сухої кладки, надзвичайно комфортні і екологічні. Сама нога сам по собі тепло. Вони намного теплі, ніж бетон, тому що бетон – проводник тепла, а глина – ні, глиноізолятор хороший. В обласному центрі української культури розповідають, за останні кілька років виявили на Одещині більше 70 подібних елементів нематеріальної культурної спадщини. Головний принцип, аби це надбання було живим, використовувалося в побуті. Обов'язкова умова – це наявність живих носіїв елемента нематеріальної культурної спадщини. Щоб ці майстри не просто самі знали, щоб ці майстри обов'язково була передача наступним поколінням. Якщо елемент спадщини пройде усі етапи визнання, він зможе потрапити під світову охорону ЮНЕСКО. Але у центрі зазначають, навіть на місцевому рівні визначення та популяризація такої спадщини може стати значним важелем для розвитку малих територій, зокрема, і сільського туризму. Принаймні, у Зорю туристи вже їдуть, аби посмакувати місцеву міліну. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Пішли на річку розважатися, а врятували людину. У Миколаєві троє підлітків витягли з води жінку, яка ледь не потонула. Як все було, бачили наші кореспонденти. Усе сталося на дикому пляжі. Літня жінка засмагала на березі, а потім пішла купатися. От тільки вибратися самотужки з річки вона вже не змогла. Жінка була метрів 10-20, може бути, від берега, там 15, ну плюс-мінус. Глибина там, може, приблизно 4 метри, 5. Жінка почала тонути, а її подруга, яка залишилася на березі, стала кликати на допомогу. Люда, моя подружка, їй 60 років. Вона просто говорить, я не почувствовала дна, і судорога свела ноги, і говорить, я вже не могла нічого зробити. Однак поруч, окрім дітей, нікого не було. Герман, Іван та Руслан не одразу і збагнули, що сталося. Першим на допомогу кинувся 14-річний Герман. Коли я підплив, дна я вже не чувствував. Вона була без сознання в воді, так скажемо. Просто не могла говорити навіть. За одну руку взяла так і поплив з нею. Інші хлопці згадують, перелякалися, але таки попливли услід за товаришем. Ну як, буксували його, кричали, підтримували.
Зв'язатися з врятованою жінкою нам не вдалося, але її подруга запевняє, вона почувається добре. Співробітники ДСНС кажуть, жінці пощастило, бо все могло закінчитися трагічно. Це дійсно треба бути дуже сміливим і не побоятися. По-перше, це вода. По-друге, якщо ми в даному випадку хлопців бачили, коли людина, яка тонула елементарно, навіть просто в ваговій категорії більше за них, вони могли не просто елементарно не справитися, то цей вчинок дійсно просто героїчний. Загалом від початку року на водоймах України загинуло понад 900 людей. Із них майже половина від початку липня. Серед потонулих півсотні дітей. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Моторошна знахідка. На Херсонщині відпочивальники натрапили на крокодила. Тварина ховалася у невеличкому озері, водойма для купання непридатна, тож зазвичай там безлюдно. Увагу туристів привернула дивна активність в очереті. Крокодил саме їв там дику качку. Поки вирішували, що робити з екзотичним гостем, водойму охороняла поліція, а коли ж рятувальники дістали крокодила, він вже був мертвий. Кому належав плазун, з'ясовує зараз поліція. І це всі новини на сьогодні. Гарного вечора. Побачимось.